Шановні колеги, сьогодні фракція «Народний фронт» хоче повідомити вам про інформацію, яка стала відома, а саме факти розкрадання земель Київської області. Мова йде про Бухівський район, село Козин, де було вкрадено 125 гектарів землі. Цим розкраданням займалися відомі злочинці, а зараз це високопосадовці. В цей час це прокурор Київської області пан Гайсинський і начальник слідства пан Ситник. Ці дві особи займалися тим, що привласнили 125 гектарів землі. В 2008 році відбувалася подія, коли порушилась кримінальна справа Київською областю, а саме прокурором Гайсинським. І після цього було вбито Рожевця, на якого була оформлена ця земля. Гайсинський звільняється з Київської прокуратури і стає власником цієї землі. Після цього слідство по вбивству Рожевця веде Ситник, завершує тим, що це було не вбивство, а самогубство, після чого звільняється і стає управляючим партнером в компанії Гайсинський і Ситник. Ми вимагаємо розслідувати кримінальну справу. Генеральна прокуратура повинна доповісти інформацію щодо розслідування цієї кримінальної справи. Вартість землі – 500 мільйонів доларів. Після цього ми звертаємося до Міністерства МВД зареєструвати провадження по факту вбивства пана Рожевця і розслідувати, яким чином сьогоднішній високопосадовець, якого руки по лікті в крові, може очолювати дану організацію. І наступне. Минулого тижня Ситнику було виписано протокол про корупцію за конфлікт інтересів. Але в цей же день пані Корчак викликають на допит з тим, щоб вона дала інформацію про якісь там паркомістя. Ми вимагаємо не чинити тиск на НАЗК, розслідувати факти корупції, відсторонити Ситника на час того, коли буде перебувати розслідування, і публічно, максимально, з усією пресою розслідувати дані злочини.